Вдалих на сході трьох подільських бійців у Львівському військово-медичному центрі. Цими вихідними оглянув відомий нейрохірург Євгеній Педаченко. Візит лікаря до клініки організували місцеві меценати. Як почуваються наші земляки сьогодні? Далі в сюжеті. Ще з перших днів проведення антитерористичної операції у Львівський військово-медичний клінічний центр Західного регіону привозять поранених. Це офіцери та солдати з різних куточків України. В основному ті, хто отримали вогнепальне і осколкове поранення. Аби їх оглянути, у Львів приїхав відомий нейрохірург Євгеній Педаченко. За зверненням народного депутата Лабазюка Сергія Петровича до Державної установи Інститут нейрохірургії Академії медичних наук України, нами був сумісно із керівництвом цього закладу проведений обхід хворих, постраждалих, в тому числі хворих, які знаходяться на лікуванні в відділенні реанімації інтенсивної терапії. За час проведення АТО у шпиталі поставили на ноги більше 300 військових. Зараз у центрі на лікуванні перебуває ще 120 солдатів. Серед них і троє подолян. Двоє з Волочищини і один з Хмельницького. Бійці потрапили до госпіталю на початку місяця. Вони знаходяться в знедовільному стані. Проведені необхідні хірургічні втручання, які направлені на усунення тих уражень, які були пов'язані з пораненням одного і другого пацієнта. Післяопераційний перебіг протікає задовільно, вони знаходяться, вже проводяться відновлювальні заходи реабілітаційні лікування і планується скоро на випуску, їм буде надана відпустка по хворобі, вони зможуть побачитися з рідними, відпочити перед тим, як знову продовжити свої обов'язки функціональні, що стосується проходження військової служби. Олександр Мудрак дуже хоче повернутися у бойовий стрій. Поранення чоловік отримав на Луганщині. Перелом шийного позвоночника. Відправили сюди на лікування, прооперували. Серед тих, хто одужує, і Сергій Баландюк. Попри поранення, про свій вибір захищати батьківщину не шкодує. Зізнається, сьогодні найбільше мріє про мир. Є ворог, я був контрактником, вважаю це своїм долгом. Особливу увагу нейрохірург зі столиці надав важкопораненому Олександру Петраківському. Це капітан з Хмельницького, який врятував бойового товариша. Під час бою він віддав йому свою каску, а сам отримав важке поранення в голову і опинився у комі. Був доставлений вкрай важкому стані з порушенням життєво важливих функцій. Було проведено відповідне лікування. Йому було проведений комплекс реанімаційних заходів і так далі. І зараз стан постраждалого стабільний. І вирішується питання про подальше нейрореабілітаційне лікування. Поспілкувався Євгеній Педаченко із родиною хмельничанина. Підтвердив, що якісну реабілітацію спецпризначенець з Хмельницького зможе отримати за кордоном. Батько Олександра Петраківського дуже вдячний лікарю. Каже, нейрохірург подарував найважливіше – надію. Академік Педаченко дав нам надію, дав нам велику надію. От, і Євгеній Георгійович має великий опит. Подав великі надії, безумовно, якось я лично, як то кажуть, воспрял як батько. Да й дружина, і мама, і дружина Олександра. От. Ну, я думаю, що якщо Бог залишив його живим після того бою, то він має все зробити, дай Бог, щоб він був живий, здоровий, і дай Бог став в строї далі, бо він собі не представляє життя без армії. Академік з Києва пообіцяв допомогти родині Петраківських з транспортуванням. Однак для лікування капітана все ще дуже потрібна матеріальна підтримка, а це 150 тисяч євро. Цю суму родині необхідно зібрати у найстисліші терміни, адже стан Олександра уже дозволяє їхати на лікування за кордон. Реквізити для переказу коштів та номер батька ви бачите на екрані. Ольга Бахіна, Артур Літинський. Новини Ті8+.